Поля та долини Тернопільщини заросли суцвіттям небезпечного борщівника. Більше того, рослини заполонили навіть прилеглі території до житлових будинків у містах. Вже цього сезону дерматологи зафіксували випадки опіків борщівником. Найбільш отруйною рослина стає у липні та серпні. Хто повинен знищувати небезпечну рослину із житлових територій та як надати першу допомогу при опіках, дізнавалися наші журналісти. Основними місцями зростання отруйного борщівника є береги річок, узбіччя доріг, занедбані пасовища. І якщо у районах та селах таке явище звичне, то ми запевняємо, що зовсім не складно натрапити на небезпечний борщівник в обласному центрі, поблизу житлових будинків. Найбільше розрослася рослина у парку Загребелля, на вулицях Львівській та Бригадній. Подружки син, він там далеко від будинку, вони просто сіли, просто діти гралися, і він собі думав, що це вона ж велика, вони там зробили халабуду собі, і просто пік собі ноги і руки. Там якась стадія була опіку, я не пам'ятаю, вони в лікарні лежали. Звичайно, забрати дуже великі опіки. І в нас бабця там отримала, пасла кози, теж опеклася повністю. Бо він опіки робить, він рани такі робить, не дай Боже, якби дитина туди зайшла чи що-небудь, то є опік. І воно довго не... В мене минулий рік, я косив, і воно росло, от бачиш, і ще до сьогоднішнього дня це є. Іван Йосипович знає, як боротися із борщівником, але для цього потрібні спеціальні засоби захисту, бо, як бачите, вже опікся, знищуючи рослину голіруч. Коли він от зацвіте, його отут от зрізати, він вже більше рости не буде. Більше не буде. Ні, не росте, він тоді росте, поки він не дасть насіння. Ну, але його хто вже би тут робив, я знаю. А то я хто буде робив? Ну, я, мені його треба тримати косу, тримати якісь... Ну, захист якийсь або що-небудь. Навіть одноразове торкання до борщівника призводить до опіків першого-другого ступеня. Небезпечна рослина не лише для шкіри, але й для всього організму людини. Токсичний, власне, сік борщівника, який при потраплянні на шкіру викликає опіки. І дефекти опіки стають глибшими при дії ультрафіолетового промінення, тобто під впливом сонця. Але хочеться звернути увагу на те, що сік борщівника токсичний не тільки для шкіри, він токсичний в цілому для організму. Тому при потраплянні в організм навіть невеликої кількості соку борщівника може бути загальна токсична, токсикоалергічна, алергічна реакція. Знайти відповідального за нещастя борщівника поблизу житлових будинків нескладно. Знищити небезпечну рослину повинні балансоутримувачі земельної ділянки, на якій він росте, тобто ЖЕКи чи відповідальні за ОСББ. Управлінням видано наказ за підписом начальника управління щодо знешкодження популяції рослин виду борщівник Сосновського на території міста. Цим наказом зобов'язано підприємства, що обслуговують житловий фонд міста, тобто ЖЕКи, проводити огляди своїх закріплених територій, виявляти рослини виду борщівник Сосновського і проводити заходи з їх знешкодження. Якщо балансоутримувача важко визначити, ліквідувати борщівник мають фахівці міськшляхрембуду. Бували попередні роки, що до нас телефонували мешканці, які виявляли, що на тій чи іншій території вони виявили рослини виду борщівник Сосновського. Ми обов'язково виїжджали, фіксували об'єм для виконання робіт і, відповідно, давали доручення спеціалізованій організації знищувати. Але якщо ви таки натрапили на небезпечну рослину, дерматологи рекомендують... Прийняти будь-який антигістамінний препарат, такі відомі як кларитин, еріус, будь-який антигістамінний, ельцет, прийняти антигістамінний препарат і змити найперша самодопомога – це видалити сік борщівника з поверхні шкіри.